Aqui, Danilo. Цьому Малюкові 2,5 роки. Згідно з законом, ми не можемо назвати його ім'я і показати обличчя. Вже тиждень хлопчик живе у дитячому будинку. Він ще не вміє говорити, проте радо обіймає кожного з працівників. Він гарно з нами спілкується, йде на контакт хлопчик, але він не згадує своїх нікого. Можливо, через те, що він не говорить. Можливо, в нього там в душі то є, і маму він знає. Якби, я думаю, що може, якби вона прийшла, то може він і знав би, що це його мама, але ніхто не приходить. То. До того, як потрапити у дитбудинок, малюк понад 2 тижні пролежав у інфекційній лікарні із запаленням легенів. За цей час його жодного разу не навідала мама. В стані середньої важкості, з температурою, кашлем, насморком, з катаральними явищами, було діагностовано без мами. Було діагностовано респіраторну інфекцію і запалення легень. На протязі перебування дитини у відділенні ні мама, ні тато, ніякі родичі не зверталися, не запитували за стан дитини. Про те, що дитина хвора, правоохоронцям розповів колишній чоловік горе-матері. Це оперативне відео поліції. У таких умовах жила дитина. Вдома брудно і темно. Коли хлопчика забирали, мати не заперечувала і навіть не намагалась поїхати разом з сином у лікарню. І саме цікаве, що хата, виходить, приватизована, і не маєте права взагалі до мене заходити до мати. Що? Побачення! Мати справді була нетвереза, була ніч, але в помешканні не було світла, було дуже брудно, неохайно, взагалі обдерті стіни, холодно дуже. Хлопчик справді був з дуже сильною температурою, медики сказали, що якщо вони зараз хлопчика не заберуть до лікарні, то він до ранку може й не дожити. Поки малюк у будинку дитини, маму хочуть позбавити батьківських прав. До речі, жінка не цікавиться і старшою дочкою, яка живе з батьком. На всі дзвінки соціальних служб жінка не відповідає. А от журналістам додзвонитися до неї вдалося. У мене на даному дому зарплата. Нормальні, всі умови, нормальне життя. Я не можу на даному його забезпечити. Не будете забирати, то вас можуть позбавити батьківських прав. Я це розумію. І як вас позбавлять батьківських прав, потім вже буде пізно. Готові би, щоб ми разом зі всіма службами з вами пішли до вашого сина завтра в будинок дитини. Може, ви схочете його забрати? Я подумаю зараз, як це правильно зробити. І давайте я тоді до вечора там перезвоню, і перезвоню. Але дзвінка так і не дочекалися. І ні в службу в справах дітей, ні в будинок дитини не прийшла. Щодо матері, готуємо позовну заяву до суду на позбавлення батьківських прав щодо сина. Ми з нею вже не один раз спілкувалися з приводу того, яким чином вона займається своїми дітьми. Згідно уточнених документів, вона є матір'ю-одиночкою щодо нього. І, на жаль, ситуація критична. Не похоже поки, щоб мама взялася за розум. Чому ж дитина 2 роки жила в антисанітарії з мамою, яка випиває? У соціальній службі пояснюють, у них зв'язані руки. Забрати дитину із проблемної сім'ї можуть лише, коли є загроза життю і здоров'ю. Та й навіть у таких випадках бюрократичних кіл не оминути. Потрібно зібрати комісію, підготувати розпорядження, але найчастіше максимум, що загрожує горе батькам – це штраф або попередження. Маленька співачка Аріна у свої 4 роки не має жодного щеплення. Свого часу її батьки вивчали склад вакцин, користь та шкоду від них і вирішили – краще не вакцинуватись. Є некачественні прививки, і із-за звичайних прививок можуть бути погані наслідки, тому що кожна прививка має побочні ефекти. В ній содержаться і тяжкий метал, і так далі. Тобто це можна дослідити. Я считаю, что для того, чтобы родитель правильно подошел к этому вопросу, к прививкам, нужно изучить эту ситуацию с разных сторон. Без жодних щеплень подорожують світом Володимир та Олена разом зі своєю 1-річною донькою Мією. Подружжя вакцинуватиме дитину лише, якщо виникне гостра необхідність, наприклад, якщо поїдуть в Африку.
Ми приїхали ще там в Болгарію, Румунію, Туреччину, зараз от на Кіпрі. І, в принципі, ставлення до щеплень в цих країнах таке ж саме, як і в Україні. Всі люди залякані, всі слухають лікарів. Ніхто не хоче бути винним потім, що там захворіла дитина, наприклад, а мені ж лікар казав. Цікаво, що до 2003 року українці вакцинувалися майже 100%. Це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Масово відмовлятися від щеплень вони почали у 2008-му. Тоді у Краматорську нібито після вакцинації помер старшокласник. І хоча потім виявилось, що препарат був якісним, спрацював ефект доміно. Люди просто злякались і на цьому нажилися спритні ділки. Що насправді відбувалося, пояснюють антикорупціонери. У ті роки Україна закуповувала вакцину через дистриб'юторів. Схема була така. Міністерство охорони здоров'я оголошувало тендер, потім обирало посередника, який виконував замовлення. А він уже купував вакцину у виробника. Одним із постачальників вакцин тоді був фармстандарт Біолік, який був пов'язаний з сином Богатирьовою. Пізніше там навіть були кримінальні провадження, але знову ж таки не через якість вакцин, а виключно через оборудки. Саме фірма Олександра Богатирьова почала вигравати усі тендери. Ціну ж накручували у 8 разів. І якраз напередодні скандалу зі щепленням Всесвітня організація охорони здоров'я та ЮНІСЕФ завезли в Україну велику партію вакцини від кору та дифтерії індійського виробництва як гуманітарну допомогу. Тоді, щоб не допустити, що Україна почне використовувати ці безкоштовні вакцини, а для того, щоб вона далі продовжувала купувати ті вакцини, які б купувала, був створений оцей штучний скандал. Це насправді був величезний скандал, який вдарив дуже сильно по репутації України. Через це певний час сюди великі виробники вакцин не хотіли навіть заходити. Це ще й спричинило дефіцит вакцин в Україні. Зараз, запевняють у МОЗ, ситуація стабілізувалась. З 2014 року вакцини закуповують міжнародні організації, зокрема ЮНІСЕФ. Міністерство охорони здоров'я робить замовлення та виділяє державні кошти. ЮНІСЕФ купує вакцину безпосередньо у виробника для 140 країн світу, зокрема для України. Обирають лише ті препарати, які мають сертифікати Всесвітньої організації охорони здоров'я. Якщо ліки або вакцини мають сертифікат про перекваліфікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я, це точно можна довіряти якості цих лікарських засобів, незалежно від того, в якій країні вони були вироблені. І цей процес, він дуже довгий насправді, близько року фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я, інші експерти, вони перевіряють кожен етап вироблення вакцини. Вакцину ще треба правильно зберігати. Для кожної свій температурний режим. Якщо його не дотримуватись, препарат дійсно може стати небезпечним. Слід також пам'ятати, що після щеплень можуть бути побічні ефекти – підвищення температури, біль та набряк у місці уколу. Вакцинуватися не можна людям, які мають алергію на компонент курячого білка. Бо після щеплення можливий анафілактичний шок. Щоразу перед введенням вакцини батьки підписують згоду та письмово підтверджують, що їхня дитина здорова. Відповідно, вони й несуть відповідальність за можливі наслідки. Ольга вже замінила колесо, яке пробила у вівторок. Радіє, що їхала тоді без дитини, бо й сама не на жарт злякалася. Я заезжаю в лужу, и в этой луже оказывается яма почти по колено. Машина, понятное дело, очень сильно стукнулась, я испугалась. Не успеваю я съехать с моста, как я чувствую, что у меня уже начинает немножечко машину перекосило. Я останавливаюсь и вижу, что мое колесо, оно уже просто... Я стою на диске, то есть колесо как тряпочка. Сталося це тут, на центральному мосту, який з'єднує лівий та правий береги Дніпра. Яму вже залатали. Не лише Ольга тут пошкодила машину. Коли люди почали обурюватися, мер міста пообіцяв потерпілим компенсацію. Однак, щоб отримати її, треба зібрати чимало документів. Це техпаспорт на автомобіль, це протокол про адміністративне правонарушення, або справка від поліції про дорожньо-транспортне происшествие, це схема ДТП, фотофіксація місця происшествия і чеки, в розмірі чого був нанесений цей ущерб автомобілю. Ольга про компенсацію навіть не чула, та й потрібних документів немає. У мене немає ніяких справок з шиномонтажа, ніяких чеків по виконаній роботі я не брала. І просто жалко свого потраченого часу.
І вона така не одна. Із 22 потерпілих, які звернулися у мерію, як виявилось, тільки двоє можуть претендувати на компенсацію. Ну, обычно это в судебном порядке происходит, то есть люди там попадают в яму, собирают документы и обращаются в суд. То есть на сегодняшний день практикуется вот досудебное урегулирование спора, то есть в досудебном порядке мы пытаемся договориться вот с людьми. Проїзд по мосту відкрили лише у грудні минулого року. Цей ремонт у Дніпрі символічно назвали «провал року». У ремонт закопали понад 200 мільйонів гривень. Ніяк не могли завершити, підрядник пропустив усі можливі строки. За 2017-й не доробили навіть половину. Та й на відремонтованій частині мосту поклали тимчасовий асфальт, через що автівки тепер підскакують на кожному шві. За це, кажуть, відповідатимуть у комунальному підприємстві «Дніпроавтоміст». Как мне объясняют наши специалисты, что сейчас нет асфальта. И это действительно так, потому что асфальтовые заводы еще не запущены. И для того, чтобы использовать асфальт, для этого надо дождаться сезона. Поэтому они пытались заделать эту яму высокопрочным бетоном. Он не держит, вылетает в таких погодных условиях. И потом начали засыпать холодным смальтом и срезом. Відновити ж роботи обіцяють навесні, а міська влада пообіцяла розробити програму компенсації збитків людям, які стали жертвами халатних ремонтів. Юлія разом із двома дітьми живе в цій кімнаті. Окрім неї, тут ще чотири жінки. Сюди потрапила, бо мала проблеми зі здоров'ям. Усі гроші витратила на лікування, тож не мала чим платити за житло. Лежала я в лікарні, моя цукровий діабет. І так як всі кошти були витрачені, не було коштів вже продовжувати винаймати житло, платити за оренду. Тіснота, бо на це здання не розчитано, ця комнатушечка, наскільки чоловік нас тут живе. Це 5 жінок, виходить, тут. У кожної жінки тут тяжка доля. Тиждень тому на вулиці з двома дітьми опинилась Світлана. Її вигнала з дому рідна сестра. Без грошей та житла вона звернулася до поліції, після чого правоохоронці привезли її в жіночий кризовий центр. Місця для родини вже не було, тому її поселили у спортзалі. І коли я вибралася ночі, вони з дітками на дворі залишилися, я не знала, обращалася, визивала на себе больниці. Я проживала в лікарні з дитинкою. Я попала взагалі без фінансів, без нічого. Дітей, вещей не було, нічого абсолютно. Оскільки спеціалізованих державних центрів для жінок в Україні немає, це єдиний такий заклад у Черкасах. Щороку сюди звертається майже 200 жінок. Найчастіше – жертви домашнього насилля. Торік міська влада виділила для центру нове двохповерхове приміщення. Пообіцяла і 4,5 мільйони гривень на ремонт. Утім, грошей немає й досі. Тож кризовий центр працює завдяки благодійникам та волонтерам. Нам виділила мерія здання 600 квадратів. Держава виділила фінансування, але поки його немає. Но це дуже така нужда, яка потрібно вирішувати зараз. У департаменті соціальної політики кажуть, гроші на ремонт таки виділять, але після затвердження бюджету соціально-економічного розвитку на 2018 рік. Так, ця сума передбачалася, але зараз в зв'язку з тим, що навантаження на бюджет доволі значне і те, що коштів не вистачає, можливо, цей процес трошки затягнеться на рік, на два, але кошти будуть обов'язково виділені певною сумою в цьому році, можливо, в наступному році ця вся робота буде пророблена. А доки грошей немає, у жіночому кризовому центрі не гають часу і почали робити ремонт у двох кімнатах. Усе за рахунок благодійників, але продовжують сподіватися, що таки отримують свій омріяний будинок, аби створити належні умови для всіх своїх мешканок.